Всім привіт! Ви на каналі Кукусюн, і сьогодні ми будемо розпаковувати кіндер. А що ж там попадеться, зараз ми подивимося. Так, це сюди. Покажи, яка серія. Серія Леді Баб просто це дуже половинка. Це якось виглядає. Ось таке у нас яйце. Так. Ось там сюрприз якийсь. О. А це хто? Зараз. Угу. Це схоже якийсь рятівник. Так. Ось. Ой. Ось така у нас серія. У нас попалася ось така дівчинка. І зараз ми будемо збирати. Так. Тут тільки одне зробити. Тут багато не треба буде. Так. Ось ось така у нас дівчинка получилась. А тепер настав час, щоб їсти шоколад. Всім па-па!